До студії «Нового дня» завітали військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти, командир роти, капітан Сергій Рижов та пресофіцер бригади, старший лейтенант Олександра Безсмертна. Вітаємо вас! Вітаємо! Сьогодні ми поспілкуємось про ваші професійні свята, які вже відбулись і до яких ви ще тільки готуєтесь. Поговоримо про морську піхоту в Миколаєві, про життя ваших, можна сказати, співслужбовців, а також дізнаємось, як живе дійсно звичайним життям, про шлях морського піхотинця. Тож, в першу чергу, давайте поговоримо про події, які вже відбулись, розкажемо про підсумки. Тож, минулому тижні у нас було таке професійне свято, але це стосувалося всіх підрозділів Збройних сил, зокрема і морської піхоти, тому що в нас є підрозділи інженерних військ і в нас є бригадно-артилерійська група. 3 листопада вони визначали своє професійне свято. Для наших військовослужбовців все розпочиналося традиційно з вшанування пам'яті тих полеглих братів, які дали життя за суверенність нашої держави. Далі ми заохочували державними нагородами кращих військовослужбовців, а після всіх урочистостей було нашим військовослужбовцям влаштовано концерт 45-му будинку офіцерів на Миколаївщині. Тільки ми святкували одне свято, вже зовсім скоро готуємось до іншого і більш масштабного, яке стосується саме вас. Так, нам в цьому році виповнюється 24 роки. 16 листопада – це вже офіційне державне свято на рівні держави, День морської піхоти. Тут, на Миколаєві, планується це робити на рівні області, куди будуть залучені представники державної обласної адміністрації, міської адміністрації, волонтери, друзі, батьки, рідні та в цілому всі морські піхотинці. Для нас це, знаєте, кажуть, другий день незалежності. Напередодні такого великого свята хотілося б поговорити з вами про те, як це бути морським піхотинцем і чим саме ваша служба відрізняється від інших службовців. Ну, служба морської піхоти – це, вважається, еліта вооружених сил. Всегда була, є і буде. І поки ми всі придерживаємося цих традицій, стремимося їх тільки наращувати. Ну, тобто все залежить від нас. Ми постараємося не втрачати те, що є, і тільки приумножати все це. Розвиватися. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви прийшли до морської піхоти і чому вибрали саме цей шлях? Очень такая длинная история. То есть я учился в гражданском университете, пришла повестка, пошел на срочную службу. После срочной службы решил стать офицером. Поступил в Львовскую академию сухопутных войск имени лейтенанта Тараса Айдачного. Вот. Ну, потом так случилось, что факультет наш перевели в Одессу и выпускался уже непосредственно с Одессы военной академии, город Одесса. Вот. Лейтенантом попал туда. Части крымские в связи с оккупацией Крыма только начали выходить на материк. Сразу попал, была еще тогда, на то время, 36-я бригада береговой обороны. Потом со временем она была переформована со всех частей морской пехоты Крыма в 36-ю бригаду морской пехоты. Ну и теперь горжусь тем, что я стал морским пехотинцем в связи с событиями. Для меня это гордость. Я не считаю, что я попал служить в какое-то там не такое место. Это действительно для офіцера дуже достойна спеціальність. Я пропоную нашим телеглядачам переглянути відео, з якого видно дійсно, який шлях проходить морський піхотинець до своєї мети і дійсно до гордості своїм званням. Давайте подивимось. Thank you.
Що ж, ми продовжуємо нашу розмову. Дійсно, переглянула, який важкий та тернистий шлях до того, щоб стати морським піхотинцем. Хотілося б прокоментувати це відео. Справді, це тернистий шлях. І якось були, ну, запитували, яка відстань була. Це було на даний момент, на той момент це було 7 кілометрів. І я завжди кажу, що шлях морського піхотинця, смуга морського піхотинця, вона значно довша, ніж 7 кілометрів перешкод. Вона для декого стала довжиною в життя. Аби дістати, здобути, це нашу знакову відзнаку, наш чорний берет, потрібно, по-перше, заслужити, по-друге, пройти фізичне і психологічне випробовування. Там загартовували, ну, там проходили випробовування навіть ті морпіхи, які вже давно пройшли війну, і, ну, не війну, маю на увазі АТО, тому що війна ще не закінчилась, які пройшли бої, проливали кров, втрачали друзів, і вони проходили і здавали на цей берет. Якби захистити своє право носіння берета і захистити своє право – це приналежності до родини морських піхотинців. Цим ми, власне, і відрізняємося від інших підрозділів. Всі підрозділи хороші, всі підрозділи молодці, всі ми воюємо, всі ми за одну ідею. Але от це от наша одна така маленька відмінність від інших підрозділів – це наш берет. Для того, щоб отримати саме цей берет, необхідно, як ми вже побачили, пройти цілу смугу тернисту. Хто може стати яскравим представником морської піхоти? Які якості необхідно, щоб мала людина, як фізичні, так і моральні? Чи є якийсь кодекс? Ну, колись також були запитували, от, яким повинен бути морський піхотинець. Це не кремезний, не величезний чоловік, там 2 на 2, і він, ну, як це, його завдання не тащити за собою брили. Морським піхотинцям можуть бути навіть такі маленькі, як я. При своєму рості, при своїй вазі, так, можуть бути. Морська піхота – це, як це хотілося, що собою являє морська піхота – це вічний стан душі, ми між собою так кажемо. Хто такий морський піхотинець? Це людина, який от, він знає конкретно, що він хоче, він буде боротися до останнього, завжди з собою, завжди дотримується слів вести, боротися, перемагати. Це от такі три константи морського піхотинця. Бути відданим захисником, щирим побратимом і тримати всіх тих канонів, які ми проголошуємо під час присяги на вірність українському народові і під час клятви морського піхотинця. Це також між собою суттєві речі. Дещо переплітаються, але все ж таки відмінності є. Що знову ж таки хочу сказати, що в інших підрозділах Збройних сил такого немає. У нас є своя клятва. Хочеться повернутися до того, що навіть тендітна дівчина може стати морським піхотинцем. Як ваш шлях став на цю стежку? Ну, в морську піхоту я потрапила, до речі, сьогодні річниця, 8 листопада. Я була зарахована в списки військової частини бригади морської піхоти. До того я несла службу в Південній військово-морській базі, мирна частина, все чудово, чудовий колектив, але якось так трошки задумалась, поки я молода, потрібно пройти, як то кажуть, все, тому що з часом у мене будуть діти, буде сім'я, і мені потрібно буде десь осісти, тому що я не зможу постійно десь кудись відриватись. До цього я навчалася, також закінчила Львівську академію сухопутних військ. За направленням потрапила до міста Миколаєва. Вже тут вирішила собі прокладати шлях, це від зірок до зірок, як то кажуть. Щоб розуміти і знати, чого я конкретно хочу, чим я можу допомогти своєму суспільству. Не там задавати запитання, а що для мене зробила держава. Ну, вже, мабуть, настав той час, коли ми повинні казати, що ми можемо зробити для своєї держави, зокрема для свого народу. Ось щодо клятви морської піхоти, які основні поняття входять у цю клятву і до чого ви клянетесь, що ви обіцяєте державі? І собі в першу чергу. Ну, це є такий свого роду ритуал. Кожен із нас, ну, стремиться принятию этой клятвы, получить допуск. И этим мы гордимся, чтобы заслужить право ношения берета. Это хоть все ребята, там многие прошедшие бои, ротации в АТО, они заслуживают. Но никто не оденет берет до тех пор, когда ни коллективом он не получит разрешение на сдачу на берет и не примет клятву. Хотя все они достойны. И то есть своего рода
принимая клятву, ты клянешься на всю жизнь оставаться морским пехотинцем, пронести это в своей душе, всегда выручить товарища, всегда быть смелым, решительным, принимать решения, не бояться, никогда не сдаваться. Вот, и с таким жизненным кредо он пронесет это через всю жизнь, как бы ни повернулась судьба по службе, в гражданской жизни. Один раз он принял клятву морского пехотинца, он останется им на всю жизнь. Ми сьогодні з вами багато говоримо про те, що стати членом морської піхоти – це дійсно, можна сказати, навіть важка ноша з якоїсь, тому що це велика гордість, це велика заслуга перед собою, перед державою, і це велика відповідальність – нести на собі гордість морської піхоти. Але також сьогодні ми руйнуємо стереотипи, що це не обов'язково великий кремезний чоловік, що це може бути навіть тендітна жінка. Давайте зруйнуємо ще одні стереотипи, що це, не дивлячись на те, що велика відповідальність, у вас 100% є якісь дружні стосунки, одна своя сім'я морської піхоти, які є якісь кумедні ситуації, веселі ситуації, які ви можете з нами поділитися, які розкриють вас для нашого телеглядача, як людей, які не тільки з великим багажем військовим за своїми плечима, а як звичайних людей, у яких є своє особисте життя. Ну, хотілося б сказати, що от тільки, взагалі, кожен є таке поняття, як військовий колектив, на залежності від того, в якому ти роду чи виді військ. Наведу елементарний приклад. Всі після закінчення навчальних вищих військових навчальних закладів, зокрема і ми, молоді офіцери, всі роз'їжджаємося за місцем несення подальшої служби. І коли ми приїжджаємо в чуже місто, зразу такий острах бере, Боже, а як я буду до того звикати, де, що, я нічого не знаю. І добре, що є таке поняття, як військовий колектив, якась військова сім'я. Коли я прийшла в бригаду морської піхоти, що хочу сказати, дуже багато, велика кількість наших випускників. І вони дійсно, ну, грубо кажучи, допомагали ставати на ноги. Це знайти житло, це познайомити з колективом, це, а тебе не ніхто не ображає, там, ні, такого, чим допомогти, ну, от так. Смішних випадків також досить є багато, це навіть під час здачі тої елементарної смуги морського піхотинця, коли поруч йдуть офіцери вищих чинів, там майори, там підполковники, йдуть звичайні матроси, де коли матрос може допомогти підполковнику там підняти, бо той там впав, чи піднести його зброю. Тобто тут зникають рамки погонів і рангів. Тут, всі рівні. Так, всі рівні і, ну, є таке, ну, в нашій клятві є таке, я завжди буду щирим побратимом. Тут ці рамки зникають, немає звань, немає цей, щирий побратим, що б не сталося. І трошки було інколи навіть смішно, коли, ну, там, я кажу, це не кремезні люди, це є маленькі люди, коли заходять в брід з водою, і просто ці маленькі люди опускаються на дно, і всі ж починають групу виймати цю людину звідти. Це такі, що позитивні, смішні моменти. Є також і негативні моменти, але сьогодні свято, я про негатив сьогодні не буду. Напередодні свята, у нас залишається всього декілька хвилинок до завершення ефіру. Хочеться від вас почути привітання до ваших побратимів із професійним святом і, можливо, навіть побажання якісь, які ви хочете їм донести. Так, хочу всім побажати, хочу, по-перше, привітати з нашим святом, побратими, з нашим святом. Нам сьогодні, ну, сьогодні за тиждень буде 24 роки. Хочу кожному сказати, вірте в себе. Я вірю в вас. У вас вірять ваші батьки, ваші родичі, ваші сім'ї. Вірить наш народ. Сьогодні ми намагаємося гартувати і виховувати в собі цю віру, віру в перемогу. Перемога обов'язково буде за нами, тому що 4 роки війни. А правда, як то кажуть, завжди на боці тих, хто відстоює честь, гідність і ту ж саму правду відстоюють. Хочу побажати козацького здоров'я, морського піхотинського, як то сказати. Ну і щоб на нашій тернистій дорозі, а вона у нас терниста, тому що обрати шлях військового, дорогу військового, життя військового дуже важко. Тому хочу вам в першу чергу всім подякувати. Якби не ви, не було б України.